Українське плавання поволі повертає собі втрачені позиції у світі. Цього вікенду Дарина Зєвіна встановила рекорд Європи на короткій воді на дистанції 200 метрів на спині, а на п'ятий лідер наступає найближчий резерв. У Євпаторії триває літній чемпіонат України з плавання. До Криму приїхали як учасники чемпіонату світу в Барселоні, так і молоді спортсмени. Ігор Борисов показав гарний час на 100-метрівці брасом, хвилина 1,95 секунди. Марія Лівер на такій же дистанції теж стала чемпіонкою. 1500 метрів вільним стилем виграв Михайло Романчук, 15:36,14 секунди. А найбільше радіє Ірина Главник. Киянка стала шестиразовою чемпіонкою України. Напередодні вона виграла 200 метрів вільним стилем та 100 метрів на спині. Сьогодні чемпіонат фінішує, після чого тренерський штаб на чолі з Андрієм Сердіновим сформує збірну України.